Я вітаю глядачів телеканалу НТА. В ефірі проект «Акценти». В цій порі традиційно говоримо з вами про важливе і маємо важливих гостей. Зокрема, сьогодні це Ростислав Новоженець, він український політик і громадський діяч, а також президент благодійного фонду «Україна-Русь». Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Пане Ростиславе, попри те, що передвиборчий період у нас, і всі зазвичай говорять про політику, десь трохи відштовхнемося від того і поговоримо про річ важливішу, напевно, і важливу, ймовірно, так, якщо в контексті подій нинішніх беремо, це історія України, історична справедливість, взагалі це поняття і роль карт саме в цьому понятті. Ви прийшли до нас з картами, бо ви один із тих, напевно, хто вважає, що карти – це основа для вивчення історії. Що це за карти і наскільки вони відрізняються від тих, які нині є в підручниках і атласах в шкільній програмі українських школярів? Ну, відомо, що без знання минулого немає майбутнього. І благодійний фонд «Україна-Русь», який створений років 10 тому, він зосередив свою увагу на дослідженні і популяризації української історії. Бо одна справа – вивчати історію, а інша річ – її подати в такому цікавому вигляді. І для того, щоб легко історія запам'ятовувалася, ми зосередили свою увагу, окрім того, що видаємо книжки, плакати, наліпки історичного плану, ми обрали собі такий напрямок, як настінні історичні науково-популярні мапи. От я взяв з собою декілька з них. Ми, до речі, видали за цих 10 років 11 таких настінних мап і одну туристичну карту. Я на них окремо зупинюся. А от, скажімо, вигляд тих карт ось так сприймається. Це ну, потім ще виведемо на екран. Це є половину ватману формат. І чим вони є цікавими і потрібними? Це є своєрідний конспект того чи іншого періоду української історії, який ми досліджуємо, а ми беремося за дослідження таких вкрай важливих. От, скажімо, от зараз ця карта, яку я презентую, це карта, нещодавно ми святкували 100-річчя акту Злуки. Ця карта випущена 10 років тому, потім повторювалася за 95 років, відповідно від тої події. Це є візуальне зображення того періоду. Відомо, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Це є прекрасний не тільки конспект, навіть якщо хочете шпаргалка для учнів, для студентів. Ну, шпаргалка в нас завелика, але давайте почнемо з того, що... А чим ця карта відрізняється від тих, за якими вчаться українські школярі і студенти у вищих навчальних закладах? Вона відрізняється дуже багато чим, тому що в основному історія в українських підручниках зосереджена на історії в межах сучасних кордонів, а ми досліджуємо історію в межах кордонів, де проживають або проживали українці. Тобто етнічні, історичні цитату, землі. Так. Ви сказали в одному з інтерв'ю, що етнічні та політичні кордони України ніколи не співпадали. Понад те, етнічні межі розселення українців у старовину суттєво відрізнялися від сучасної карти розселення українців. А як ви збираєте ту інформацію, аби її всю подати? Тобто довідники історичні, які є, вони відповідають? Ну, тим, принаймні, та знанням, які би ви хотіли почерпнути з них. Розумієте, історія – це є така наука, от, скажімо, математика – наука точна. Там 2 плюс 3 дорівнює 5. А от в історії для українців Богдан Хмельницький – це герой, а для поляків – це бандит. Або Бандера, для росіян – це є терорист, а для українців – він і герой. Так само і всі архівні документи, історичні, потрібно дивитися під українським кутом зору. І от тоді з'являється, це є достовірні дані, от з'являється, наприклад, ця карта, зверніть увагу, площа України в 19-му році, коли було об'єднано Зумрі і УНР в одну державу, була в 1,6 рази більшою, ніж сучасна. Тобто ми втратили величезний шмат території. Наприклад, тоді входила Кубань в склад України, туди входила Східна Слобожанщина, Стародубщина, це тепер Російська Федерація, туди входила Берестейщина і Гомельщина, сьогодні Білорусія, туди входила Холмщина, Підлящина, Цяні, Лемківщина, зараз Польща, входила Південна Лемківщина, зараз Словаччина, входила Мармарощина і Південна Буковина, це зараз Румунія, невизнана Республіка Придністров'я, також входила в склад української території, ну і, звичайно, входив Крим. І дивно, коли нам дехто подає це як подарунок в 1954 році, а насправді історично Крим входив до нас завжди.
Знаєте, на цьому я би хотів зупинитися, от з чого почав цей ефір, це історична справедливість. Ми виховуємося, історично виховуємося за тими підручниками, які в школі є, і зрозуміло, що деякі з них написані і видані там кілька років тому, і історія змінюється. Що там щорічно з'являються нові факти, які варто було би знати, варто було би почерпати. Такі карти, ну, де їх зараз можуть прочитати учні, яким це цікаво, або і вчителі історії, які би теж хотіли свої знання поглиблювати, де вони можуть ці карти знайти, і як зробити так, аби такими картами і схожими проектами, які теж займаються історією, Україна поповнювалася, і ми розуміємо, що вони би мали входити там в користування звичне для школярів, студентів, вчителів, істориків, тих, хто досліджує і так далі. Я з приємністю можу повідомити глядачам, що цими картами свого часу зацікавився був президент України Віктор Ющенко. Він навіть запрошував мене до себе на банку, я в кабінеті йому доповідав півтори години про ці карти. Він був захоплений, але в підсумку він задав аналогічні питання. Що потрібно для того, щоб ці карти потрапили в всі українські школи і вищі навчальні заклади? Відповідно, просто державне замовлення. Але тоді не вистачило можливості, очевидно, то ці карти не були замовлені в такій кількості. І зараз ми, наскільки можемо, залучаємо меценатів, спонсорів, як сьогодні модно говорити, для того, щоб ті карти видавати. І от восени ми об'їхали всю Львівську область. Ми були в 26 містах районного, районні центри і обласного підпорядкування, де зустрічалися з учнями, з працівниками культури, людьми зацікавленими, де розповідали про кожні з цих карт. Я вам скажу, надзвичайно унікальні враження. Перед усім враження в частині. Люди цікавляться, люди би хотіли знати більше. Але якщо взяти нашу молодь, якою ми так пишаємося, я був шокований. Не знають рідної історії. От я наведу такий приклад. Якраз на осінь припало сторіччя Західноукраїнської Народної Республіки. І я питаю на зустрічах, бо я звик таким діалогом працювати, навіть конкурси влаштовував. Хто правильно відповість на запитання, я дарую карту. І питаю, шановні, от ми мали свою західноукраїнську державу, Галицьку. Скажіть, будь ласка, хто керував тою державою? Мовчанка. Та скажіть, ми ж повинні пишатися, це ж таке наше надбання. Врешті-решт ніхто з них не відповів, коли я їм таке наголосив, що це був Євген Петрушевич, і я виходжу з того приміщення, а це було в Сокалі, і я бачу біля райдержадміністрації, біля міської ради стоїть величний пам'ятник Євгену Петрушевичу. Тобто немає оцього бажання всотувати своє, що це є найважливіше, тому що без цього не можна рухатися вперед. І от правдива історія, от ми торкнулися, скажімо, 18-го року, а ми ж працюємо і глибше набагато. Наприклад, в мене є така карта давня Україна, це 5-10 століття. Взагалі про цей період в історичних музеях ви де нічого не знайдете. От у Львівському історичному музеї, там, де є період від 5 по 10 століття, висить тільки одна наша карта. Так, територія України того часу була втричі більше, ніж сьогодні, і зачіпала кордони 14 сучасних держав. Це унікальна річ, про це потрібно знати. Бо, наприклад, українці тоді несли інформацію і розвиток на багато територій. Ну, скажімо, тодішнє чи нинішнє місто Прага було українцями засноване, воно називалось Пороги. Або Бухарест, столиця Румунії, це була Дубовиця, або навіть німецький Лейпциг, це було Липсько. Тобто українці на цьому обширі величезному території встановлювали свої порядки, і, по суті, це був прообраз проукраїнської держави. Ми мало про це знаємо, а тим не менше в історичних документах ми бачимо, що дуже багато поселень є з назвою в корені слово «Русь». І це ще раз підтверджую, що це була руська, читайте, українська держава. Кілька тез від мене. Ми коли кажемо, що молодь нас не цікавиться історією, я би там десь всім нам радив пригадувати, як наші політики цікавляться історією, відповідають в прямих ефірях на питання про те, там важливі історичні питання, і дати вони також не знають. Так що це молодь ще має час нас догнати, політики вже себе не виправдали, як би ми того хотіли.
І знову ж таки, інше питання. Ми розуміємо, що історично кордони України завжди там збільшувалися, зменшувалися, території додавалися, забиралися. Світ Україну знає такою, як вона є зараз, незалежною з 91-го року, в тих кордонах, в яких вона була. І Крим український, світ це теж визнає і розуміє, що Крим український. А як нам до світу доносити, що ці кордони, наприклад, того часу також були українськими, там живуть також етнічні українці і їхні нащадки зараз живуть. Як це доносити світу, в яких масштабах це робити треба? Ну, передусім, я хочу сказати, що наші карти, де кордони виходять за межі сучасної України, це не є територіальна претензія до інших держав. Ми дотримуємося тої думки, що має бути кордони незмінні в Європі. І от, скажімо, ви торкнулися питання Криму, звісно, ми видали також окремо карту «Український Крим», аби підкреслити, що Крим український. Ми тут подали не тільки історію, а й сучасну, як окуповувала Росія. Але ми не погоджуємося з сучасними політиками, зокрема з президентом, який заявляє, що Крим має бути кримсько-татарська територіальна автономія. Ми проти автономії. Це утвір, який свідчення федералізації. Ми за унітарну державу. Крим має бути областю. Якщо в Криму живе сьогодні 10% тільки кримських татар, а українців 25%, ну давайте віддамо кримським татарам Крим. А українці що тоді будуть робити? Будуть рабами кримських татар? А якщо говорити про історію, чому ми цю карту видали? То Крим спокон віку був український, починаючи ще з скіфських часів. Тавро-Скіфія, Боспорське царство. Потім Тутороканське князівство, далі козаки завжди за Крим воювали. Кримські татари свою державу побудували в Криму тільки в 15 столітті, а Росія прийшла в 18 столітті. Тобто кримські татари такі ж самі пришельці, як і росіяни. І це не є образа для когось, це є історичний факт. Тобто говорити про те, що Крим може бути кримсько-татарським, ну це, знаєте, давайте тоді Закарпаття віддамо мадярам, а Чернівецьку область віддамо румунам. Це все українська територія, і дискусії на цю тему бути не може. Права для національних меншин – це одна справа, а автономії або територіальні якісь кроки – це зовсім інше. Ви знаєте, то би карти такі треба було б, напевно, відправити Путіну особисто в кабінет і іншим європейським політикам, які сліпо закривають очі на те, якої історії. Але від карти я би пропонував до іншого перейти. От є програма, я так розумію, що це якийсь проект державотворення від декларативної незалежності до незалежної держави. І один із перших пунктів, перших питань свідчить про те, що таке українська національна ідея і для чого вона потрібна. Я би на цьому зупинився, бо маємо час виборів. Час важливий, і проросійські політики також пробують там захопити увагу і вподобання українського населення, українського електорату. Українська національна ідея, українська держава і Україна нині. І якою вона є, для чого вона є і якою вона має бути? Ну, перед усім нам потрібно орієнтуватися на європейський досвід. В Європі всі держави історично створені на національній основі. Наприклад, Польща є польською, Німеччина є німецькою, Франція є французькою і таке інше. Тільки про Україну, коли говорять, завжди намагаються говорити про те, а чому тут не може бути російська мова, або чому не можуть бути там росіяни при владі і таке інше. Як ми сприймаємо українську національну ідею? Я, до речі, є членом групи 22 січня, це така ініціатива, яка виникла в 2011 році, якраз в день проголошення самостійної України. І ми вирішили подумати над тим, як має розвиватися Україна, бо колись Кучму запитували, чи власне він сам ставив питання, скажіть мені, яку країну будувати, я таку і побудую. Тобто в державних мужів немає уявлення. Давайте як скажемо, в основі українська національна ідея, як ми її сприймаємо? Українська національна ідея, вона по суті, це є мрія споконвічна українців, це є дороговказ на майбутнє, куди нам рухатися. І великі наші мужі дали відповідь на це питання. Наприклад, Шевченко, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Або в нашому Славині, запануєм і ми, браті, у своїй сторонці. А чи запанували українці в Україні? Я думаю, що не запанували. От, до речі, сьогодні я давав інтерв'ю про те, що відбувається в українській армії. В українській армії на ключових посадах сидять росіяни. От, наприклад, там АТО маємо Маліков, Фролов, ООС маємо Наєв. А зараз в розкраданні у цьому, що оборонпром замішаний, Романов, потім інші. Тобто йдеться мова, найкраще висловив про це прем'єр-міністр української держави відновлений в 41-му році Ярослав Сліцько. Він сказав дослівно таке: потрібно раз і назавжди покласти край пануванню на українській землі неукраїнської меншості,
над українською більшістю. Оце є національна ідея, бо національна ідея – це не є економіка. Економіка – це вторинне. Національна ідея, для кого ця держава, вона в першу чергу для українців, а інші нації, які будуть шанувати українську мову, українську культуру, ми також будемо шанувати їх. Але головну політику в Україні повинні здійснювати українці, вони повинні розвивати свою державу так, як ми бачимо за історичними традиціями, і щоб нам сусіди не вказували, якою ця держава повинна бути, незалежно від того, чи ті сусіди сьогодні живуть, зокрема, в Росії, чи вони перетнули кордон і начебто стали українцями. Пане Ростиславе, якщо беремо ідеологію, яка нині панує в Україні, якщо беремо мову, а вона не всюди українська, якщо беремо рівність, справедливість, якісь законодавчі речі, які мали би бути, якщо беремо навіть той список кандидатів в президенти, який маємо, це 44 людини, і половина з них одіозні, бо взагалі ніколи в політиці не були, йдуть як технічні кандидати. Ми свідчимо про те, що українська держава розвивається правильним шляхом, чи можливо вона розвивається, ну, нібито й правильним шляхом, але не до кінця деякі речі залишаються зрозумілими, зокрема речі про українську національну ідею. Українська держава дуже кволо стає на ноги, але оцього орієнтиру на українську Україну не вироблено, принаймні, на державному рівні. І ті мужі, які змінюються на посадах президентів, прем'єрів і таке інше, вони про ці речі не те, що забувають, вони просто про це не дбають. І от для того зроблена ця програма. Ця програма, видана фондом «Україна-Русь», вона для того, щоб її популяризувати. До речі, я її нещодавно запрезентував Тимошенко. Вона приїжджала в Трускавець, я був на тій зустрічі, і вона якби позитивно відреагувала. Бо я але в цій студії без агітації сьогодні, так, тобто ми не агітуємо, ми можемо розповідати, я просто але не агітуємо, сказав, це до будь-кого відносить. Я із Гриценком на ту тему говорив, що програма, де є тільки економічне і соціальне, це є птах з одним крилом. Він ніколи не перелетить Дніпро. А національні і соціальні, коли йшло разом, це були завжди успіхи і перемоги. Візьмемо війна, боротьба Богдана Хмельницького, національно-визвольна. Там обов'язково національні і соціальні йшло разом. Це є історія. Давайте я спитаю, що тоді простіше, так? Для влади, яка нині є в Україні, для тих, хто займає ключові посади. Українська національна ідея – це дійсно те, за чим вони готові рухатися, чи це просто поняття, яким вони прикриваються, там, роблячи для себе якісь політичні речі? Я вам назву такий приклад. От Петро Порошенко, сьогодні глава держави, він був в Парижі декілька разів. Пам'ятаєте, там Шарлі були оці акції протесту, і з офіційними візитами двічі був, тричі був в Парижі. В Парижі похований другий президент України в екзилі Симон Петлюра. Порошенко жодного разу на його могилу не пішов. Мюнхенська конференція безпекова, похований герой України Степан Бандера. Порошенко 4 чи навіть 5 разів був в Мюнхені, жодного разу не пішов на могилу Бандера. Тобто він не сприймає ці цінності, він мислить іншими категоріями, для нього це штучне. Так, він може сказати, я за українську мову, а в адміністрації президента всі наради, зокрема голова адміністрації Райнін, веде російською мовою. Ключові посади, це не є прихована інформація, це можна з сайту взяти дуже просто. Ключові посади займають росіяни в адміністрації президента. І це підтверджує про одне думаю, інше роблю, а третє говорю. Нас дивиться багато глядачів, яким має бути український президент майбутнє, або якщо залишиться Порошенко, то має сповідувати ці принципи згідно з українською національною ідеєю, тим шляхом, який би ми хотіли, щоб держава обрала. В ідеалі таким президентом повинен бути етнічний українець, вихований в українському національному дусі, який знає історію, поважає і шанує культуру, який є професіоналом у своїй справі, був на відповідних посадах, керував тими чи іншими колективами, є патріотом, який не зраджував ні політичних своїх переконань, не зраджував ні своїх друзів. Це людина, яка готова за Україну покласти життя, а не використовувати Україну як територію для збагачення. Це той, який житиме Україною, але не просто гаслом, який може і вміє це зробити, але на цих виборах швидше за все ми не досягнемо цього результату, але отже на майбутніх сподіваюся, що такого президента-месію
ми обов'язково знайдемо. А зараз, знаєте, як в тій пісні, ну, я би бажав... якщо нема того, хто любиш, то любиш те, що маєш. Ну, така лірична нота, але я би бажав, щоб ми на цих виборах таку людину знайшли, бо треба. Ростислав Новоженець, він український політик, громадський діяч, президент благодійного фонду «Україна Русь», наш гість сьогодні. Ми говорили про історію, яка одна із, власне, речей, які є підваленими для будівництва сучасної української незалежної держави. Я дякую всім, хто нас дивився. Проект «Акцент» на телеканалі НТА.